Вітаю всіх, хто долучився до ефіру першого міського. Це проект «Тема дня». В студії працює Ганна Штонда. До виборів президента України залишилося менше 2 днів. Вже за добу в країні буде оголошений день тиші та заборонятиметься будь-яка агітація. І вже сьогоднішній день, 29 березня, вважається останнім днем, коли можна проводити будь-яку агітацію. А ще сьогодні в Кривому Розі майже більш ніж 500 000 бюлетенів відправились на виборчу дільниці з окружкомів, які існують окружкоми в Кривому Розі. Що забороняється в той самий день тиші, який настане 30 березня, сьогодні в студії говоритимемо з нашою гостею. Це Марина Міщенка, голова Центру політичної аналітики. Марина, вітаю вас сьогодні. Вітаю. У студії. Кривий Ріг. Скільки в ньому окружних виборчих комісій, які, це я знаю, ваш центр досить плідно працював та готувався до виборів президента України, ви проводили безліч досліджень, аналізували різноманітну агітаційну літературу, борди. Зараз я знаю, що у вас є інформація по окружним виборчим комісіям. Які вони, які райони до них входять? Будь ласка, вам слово. Отже, окружні виборчі комісії Кривого Рогу. Так, Ганна. Центр політичної аналітики дослідив керівний склад окружних виборчих комісій Кривого Рогу. Усього їх 4. Це 31, 32, 33 та 37. Там до 37 входить лише частина Криворізького округ, район Криворізький, перепрошую. Якщо розмовляти по кожній дільниці окремо, то почнемо з 31-ї, так, в алфавітному порядку. До неї входять такі території, як Покровський район, Тернівський район, селище Гірське, Коломійцеве, Новоіванівка, Тернуватий кут. Усього до 31-го округу входить 97 дільниць, виборчих дільниць. Загальна кількість членів виборчої комісії – 36. Ну і почнемо з голови окружної комісії. Так, це Ольга Олегівна Євна Павлючик, 1992 року народження. Я знаю, ви з Мариною спілкувалися навіть, так? Тими, хто очолює виборчі дільниці, окружні виборчі комісії. Що це за люди, що вам вдалося дізнатися? Так, я поспілкувалася з головами, заступниками. Ну, не з усіма були випадки, коли голова представляла мені, зокрема, і свого зама, так і секретаря. По 31-му округу, голова 31-го округу Ольга Павлючик, 92-го року народження, вона є приватним підприємцем, у неї є дві вищі освіти, перепрошую. Її заступник – це Тетяна Сергіївна Чабанова, 83-го року народження, має педагогічну вищу освіту і також працює приватним підприємцем. Що стосується секретаря комісії, Ольга Петрівна Бондаренко, 60-го року народження, вона має вищу економічну освіту, але тимчасово не працює. Перейдемо до 32-го округу. Так, 32-й округ, він знаходиться в Покровській районній раді, так? Що там, яка кількість виборчих дільниць, кількість членів комісії? Так, до нього входять Довгінцівський район та частина Саксаганського району. Стосовно виборчих дільниць, це до складу 32-го округу, так, входить 93 виборчі дільниці. Загальна кількість членів комісії – 36. І також стосовно голови комісії, це Юрій Володимирович Бабенко, 78-го року народження, має вищу технічну освіту і працює головним інженером в «Укрбудвибух». Заступник голови комісії – це Андрій Миколаївич Пустовіт, 84-го року народження. Він є командиром 14-ї резервної сотні добровільчого українського корпусу «Правий сектор». Секретар комісії Людмила Олександрівна Коваленко, 70-го року народження, має освіту за фахом хімік-біолог і тимчасово не працює. Що стосується 33-го округу, трішки, певно, відійду від теми. Цікавий такий факт, що на цих виборах президента України Центральна виборча комісія була обурена стосовно того, що в
цього року дуже великі зміни відбувалися серед членів виборчих комісій. Майже треть членів виборчої комісії змінилися. І якщо говорити на прикладі Кривого Рогу, то саме по 33-му округу три рази мінялася голова. Так, ми бачили постійно, так. Там і активісти були присутні, так, які порушували засідання членів комісії. Тим не менш, на сьогоднішній день я також спілкувалася з головою цієї комісії. Що це за людина для наших телеглядачів та хто заступник і секретар на цьому кружкові? Наразі головою 33-го округу є Сергій Юрійович Озеряник, 90-го року народження. Він має 4 вищих освіти, працює виконуючим обов'язки директора Центру підготовки і перепідготовки робочих кадрів номер 1 у Кривому Розі. Заступник голови комісії Тетяна Вікторівна Лоза, 69-го року народження, має вищу педагогічну освіту і працює вчителем зарубіжної літератури в школі. Секретар комісії 33-го округу Ольга Олексіївна Макаренко, 87-го року народження, вона має вищу юридичну освіту та працює приватним підприємцем. Сьогодні саме з цих окружкомів, з 31-го, 32-го та 33-го округу, роз'їхалися, скажімо так, підберу таке слово, бюлетені на виборчі дільниці. Я зараз пропоную нам подивитися, як все відбувалося. До речі, говорили про те, що все навіть йшло без порушень, все відбувалось без порушень, і дуже швидко видавались та роз'їжджались за місцем призначення виборчі бюлетені, і навіть випереджали графік. Тому зараз пропоную і нам, і нашим телеглядачам побачити, як все відбувалося. Увага на екран. Продовжуємо це проект «Тема дня». Сьогодні в студії спілкуємося про президентські вибори, які вже відбудуться цієї неділі. Марина, ми продовжуємо. У нас залишилась ще інформація по 37-му округу, частинка, так, тих виборчих дільниць, які все-таки ще вважаються Криворізьким районом, тому давайте по ньому. Так, до 37-го округу входять 33 виборчі дільниці. Це Криворізькі райони, тобто селища. Загальна кількість членів комісії – 35 чоловік. Головою округу є Володимир Іванович Кудря, 48-го року народження. Він отримав вищу освіту та раніше працював заступником начальника управління Служби безпеки України у Кривому Розі. Наразі він пенсіонер, на пенсії не працює. Заступник голови комісії Тетяна Григорівна Добрецова. Вона закінчила консерваторію та працює директором Криворізької районної музичної школи. Секретар комісії Наталія Петрівна Накрапас, 73-го року народження, має вищу економічну освіту і займає посаду начальника підприємства «Водоканал» у Зеленодольську.
Сьогодні останній день агітації, так. А вже 30 березня, вже завтра, цей день оголошується Днем тиші. Так. Не всі телеглядачі, не всі містяни знають нюанси цього дня і взагалі, що це таке. Давайте проговоримо. День тиші, що таке, що забороняється саме в цей день? День тиші починається в останню п'ятницю перед виборами, тобто сьогодні о 24:00. Цього часу забороняється будь-які агітаційні заходи та розповсюдження будь-якого агітаційного передвиборчого матеріалу. Це все несе адміністративне покарання у вигляді штрафів від 30 до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, це для звичайних громадян, та для посадових осіб від 50 до 80 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Тобто за цим пильно будуть слідкувати і правоохоронці, взагалі-то люди можуть зателефонувати поліції та зазначити, що у цей день вони десь бачили якусь агітацію. Тобто це заборонено законом. До речі, ми у наших телеглядачів також дізнавалися, на їхню думку, чи будуть порушення закону в цей день. І зараз я попрошу наших режисерів, аби ми могли побачити результати цього голосування та все-таки почути та побачити думку наших містян. Отже, питання, як ви вважаєте, чи слід очікувати порушень закону в День тиші? 100% опитаних тих людей, які голосували, говорять, що так, бо не всі про цей день знають. Тому я думаю, що після того, як ви трішечки розповіли, містяни будуть більш ознайомлені з таким поняттям. До речі, які штрафи та яке покарання чекає людей, якщо все-таки порушення відбудуться? Тобто це адміністративна відповідальність, кримінальна, що там відбувається? Це адміністративна відповідальність у вигляді штрафів. Я вже зазначала, що від 30 до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, це для звичайних громадян, та від 50 до 80 для посадових осіб у цей день може бути такий штраф. Також наголошую, що результати виборів будуть вже зазначені, оголошені 10 квітня. Якщо жоден кандидат не набере більше 50% голосів виборців, які проголосували, то буде назначене повторне голосування, а другий саме тур, так? Другий тур, так, це 21 квітня. Тож, виборці... Тоді стоп, якщо 21 квітня все-таки може відбутися другий тур, з якого моменту та чи можна починати знов агітувати людей? Так. З наступного дня після оголошення повторного туру кандидати зможуть знов-таки розпочати свою передвиборчу агітацію. Але вони повинні її будуть закінчити 19 квітня о 24:00. Також буде. Також за день. Так, ну, так, все в звичному режимі. Якщо ж все-таки говорити про агітацію, чи має вона місце бути на сьогодні в Кривому Розі, та прихована вона, відкрита? І якщо так, то що таке прихована агітація? І чи аналізували ви, яка вона в Кривому Розі і взагалі що відбувається? Так, у Кривому Розі вже познімали борди, які є з відкритою агітацією, зазначеним тиражом. Так. На сьогоднішній день по Кривому Розі можна бачити такі борди, на яких просто зазначається лозунг. Тобто там немає ні замовника, ні тиража, але люди, які вже бачили попередні борди, вони зможуть оцінити навіть за кольором. Так, чий саме, кому можна віднести, до якого кандидата цей борд. Але юридично це не заборонено. Тож, можливо, це не є агітацією, але кожен із криворіжців чітко розуміє, хто саме про що написав. Там, наприклад, такі є гасла. «Думай», «Постав галочку, закрий їм лавочку», «Підтримай наших», так, «Змінюй». Ну, поки що ми такі бачили по Кривому Рогу. Тобто, це можливо віднести до скритої агітації, але ще раз наголошую, що це не заборонено законодавством. Якщо повертатися до теми все-таки окружних виборчих комісій, виборчих дільниць та говорити про членів комісії, так. Чи всі, питаю відверто, будуть отримувати заробітну плату за те, що вони є членами комісії?
Ні, за законом в окружній виборчій комісії можуть за заробітну за оплату працювати 10 чоловік. Це вирішується на засіданні цієї комісії. Всі інші люди, вони на волонтерських засадах. То вони безоплатно там працюють, так? Якщо говорити про дільниці, то там тільки три особи можуть за оплату працювати. Всі остальні також це роблять безкоштовно. О, ви зі мною поділилися до ефіру такою цікавою інформацією про заробітню платню голови ЦВК, так? Так, так. Що це за суми? Дуже так цікаво. Вона в рази більша, аніж заробітня платня звичайних членів комісії, навіть голов цих комісій. Згідно з частиною першої статті 37 закону України про Центральну виборчу комісію, голова комісії, посадовий оклад голови комісії становить 30 прожиткових мінімумів. Заступника та секретаря 27, а всіх останніх 25. І якщо говорити у цифрах, от поговоримо лише за голову, так, Центральної виборчої комісії, то за лютий 2019 року заробітня платня сягала майже 196 тисяч гривень. Тобто це в рази більше, аніж отримують звичайні голови в окружних тих же самих виборчих комісіях. Марина, особисто ви підете голосувати? Та чи є для вас в цей день дійсно розуміння громадянського обов'язку? Так, я обов'язково піду голосувати, адже багато людей вважають, що вибори можуть бути, голосування може бути фальсифікованим, що не потрібно нічого робити, але якщо так будуть вважати усі, то як ми можемо думати, що в нас є так демократична держава? Тобто я піду голосувати, так. Я вдячна, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Я нашим телеглядачам нагадаю, що це був проект «Тема дня». Сьогодні в студії спілкувалися з Мариною Міщенкою, з головою Центру політичної аналітики. Говорили про День тиші, про дотримання закону, про окружні виборчі комісії Кривого Рогу та про те, що вже цієї неділі відбудуться вибори президента України. Не зволікайте, приходьте і ви на виборчі дільниці та віддайте свій голос за того, за кого ви вважаєте за потрібним. В студії працювала Ганна Штонда, і ми, як завжди, завершимо народною думкою. До побачення. Приблизительно знаю, от сьогодні узнав тільки. Ну, день тишини, по-моему, вообще это классный день, когда наконец-то перестают мозги промывать вот этой политикой, вот этим вот голосуйте за того, постоянно соединять, разная коалиция, оппозиция, от этого уже голова болит. Хорошо, что он наконец-то хоть один день можно отдохнуть и собраться мыслями, за кого проголосовать. Да, я знаю, это когда перед выборами в Украине нет никакой политической рекламы. И этот день называется День тишины. Ну, это на данный момент и все, что знаю. Я знаю, за День тиши, это перед выборами, должна быть тишина в агитации, в плакатах, в предвыборных обещаниях. Отношусь положительно. Человек должен подумать перед выборами, за кого голосовать, за кого свой голос отдать.